вода якраз там геть нога класна стоїть. Чтовхайся нею. Показуй. Ну ти неї нормально стоїш, просто тепер... Нормально? Да, лівий нормально, правий тільки кудись наверх. Тут? Ну, вроді би нормально. Ні, ні, ні. Може закинь п'ятку праву, вообще наверх аж туди. Давай, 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 давай. Давай, ривочок і все, ти там. Давай, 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 давай. О, молоді. Аж сам переживав. Навіть не поцарапай спину. Сима плюс! Есть!